Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Будемо говорити про ситуацію на фронті, про допомогу західних партнерів зброєю, а також про втрати росіян. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Впродовж 10 днів Росія повторить масований напад. Це пише Financial Times. Як до таких повідомлень ставитись і наскільки масованим цей потенційний напад може бути? Ну, до таких заяв треба ставитися завжди спокійно, тому що війна вже йде і нас налякати чимось дуже складно. Крім того, треба розуміти, що Україна зразка 23-го року, зовсім не Україна зразка 23 лютого 2022 року. Ми вже маємо і бойовий досвід, ми розгорнули свої збройні сили, ми готуємо нові підрозділи, ми маємо забезпечення, яке надходить нам зі всього світу. Ну, а противник, незважаючи на те, що він має певні такі фізичні переваги, кількісні переваги, він все ж таки не має тої бойової міці, яку він мав або думав, що мав на 24 лютого 2022 року. Так, багато танків, так, багато людей. Ну, ми, незважаючи на надзвичайно великі складнощі, я не намагаюся спрощувати ситуацію. Ситуація надзвичайно складна і напружена, але ми все ж таки даємо собі раду, ми тримаємо позиції, ми ведемо активні бойові дії. Але простежується те, що цей напад таки незабаром буде, адже це, умовно кажучи, пише не лише преса світова, але й кажуть чиновники, вищі чини нашої влади, міністр оборони, секретар РНБО. Ви знаєте, тут дуже складно сказати, що мається на увазі, коли ми говоримо про повномасштабний напад. Тому що вже на сьогоднішній день, протягом останніх 3-5 днів, ми спостерігаємо поступове, але стале зростання інтенсивності бойових дій на ділянці фронту від Сватова до Кремінної, де противник намагається активними бойовими діями просунутися вперед, відштовхнути наші війська. Чи можна це розглядати як, в принципі, наступ? Так. Безумовно, тому що, ну, скажімо, початкова фаза, коли такими методами противник намагається прощупати стійкість нашої оборони, знайти шпаринки і слабкі місця нашої оборони для того, щоб потім застосувати, це вже фактично є початком великого наступу. Про що ми, власне, говоримо? І я нагадаю, що ми протягом останніх двох місяців досить регулярно нагадували, що спостерігається зосередження військ російських окупантів, яке здійснюється з напрямку Старобільськ-Сват на Сватово. І це не було великою таємницею, ми відповідно так само готувалися. Об'єктивно таку кількість військ приховати не можна, об'єктивно вони мають бути задіяні. Крім того, якщо ми говоримо про наступ, то хіба припинився хоча б на хвилину наступ на Донеччині, де противник відчайдушно намагається просунутися в районі Бахмута, де противник відчайдушно б'ється об Авдіївку і перетворює на ніщо Мар'їнку. Ну, наступ продовжується, він триває. І якщо це дивитися, знаєте, з такої перспективи канонів оперативного мистецтва, саме такі дії в сукупності своєї можуть називатися масштабними наступальними операціями, які здійснюються на кількох ділянках фронту. Які перспективи втратити Бахмут, втратити Вугледар? Ну, ви знаєте, тут не можна їх ставити на одну лінійку, тому що ситуація є кардинально різною. Теоретично, чи є перспектива втратити Бахмут? Так, безперечно, тому що, знаєте, як кажуть мої хлопці, є можливість і можна оборонятися в руїнах. Там, де ще можна підготувати якусь позицію, щось якось організувати і так далі. Але абсолютно не можна оборонятися на купах щебня, що само по собі є вже вражаючим фактором. І там тоді просто не буде доцільним утримувати війська, які будуть, ну, просто регулярно знищуватися вогнем противника, тому що вони будуть беззахисні. Вони не матимуть якихось інженерних споруд, укриттів і так далі і тому подібне, для того, щоб вести ефективний вогонь. Тому до тих пір, поки ми вважаємо за доцільне утримувати ті позиції, ми будемо їх утримувати. І в цьому наша задача. Знаєте, тут інший такий аспект, який, ну, трошки не пов'язаний з військовим, а більш з ментальним. Хлопці кажуть, ну, ясно, ми можемо вийти з Бахмута, тому що тут важко, тут тяжко, тут дуже складно оборонятися, але що далі? А далі треба буде його визволяти і нести такі ж самі втрати.
Тобто сумарність цих втрат не поміняється від того, що ми відійдемо зараз, а потім будемо повертатися, чи ми втримуємо позиції. Тому, знаєте, це дуже болюча тема, якщо чесно, і ситуація міняється так часто, що навіть поки ми з вами розмовляємо, вона може змінитися настільки, що буде прийнято якесь рішення. Можливо, наші перейдуть в контрнаступ і відвернуть противника, можливо, противник посилить свій тиск. Це динаміка бойових дій. Але, скажімо так, Бахмут буде триматися до тих пір, поки наше військове керівництво буде вважати за доцільним його отримати. А що по Вугледару? По Вугледару ситуація виглядає трошки по-іншому, тому що противник там намагався проводити активні бойові дії, і вони намагалися просунутися в районі Мікільського, але внаслідок зосередженої роботи наших сил оборони противник був розбитий, і вони понесли дуже суттєві втрати, і мало того, фактично дві бригади російські, 155-та і 40-та бригади морської піхоти, вони втратили боєздатність на цьому напрямку. Тому ми вже протягом останніх кількох днів нічого, крім таких окремих обстрілів, не чуємо з цього місця. Я хотів би ще звернутися до преси зарубіжної, яка публікує цифри, якими потенційно Росія буде атакувати. Це Росія має 1800 танків, 3950 бронемашин, 2500 артилерійських систем, 810 реактивних систем залпового вогню радянських часів, таких як «Град» і «Смерч», 400 винищувачів, 300 вертольотів. Чи дійсно спостерігається, що настільки багато зброї підтягнули? Ну, можливо. Можливо, чому я кажу можливо, тому що треба розуміти, що йдеться про відстань фронту приблизно в 1200, якщо не помиляюсь, чи 1500 кілометрів. І йдеться не про те, що вся ця армада військової техніки зосереджена в якоїсь одній локації, а йдеться те, що вона певною мірою розмазана вздовж всієї лінії фронту від Кінбурнської коси і аж до Харківської області. На деяких напрямках, зокрема, як ми вже говорили, на Луганському напрямку, на Донецькому напрямку, спостерігається більша концентрація військ. На деяких напрямках, наприклад, на Херсонському, на Запорізькому у певній мірі, відповідно, менша концентрація військ. Є таке поняття, як другий ешелон, як резерви. Тобто це, знаєте, така загальна інформація про кількість загальних військ, сил та засобів, але це не значить, що от вся ця армада одним моментом може рушити на нас. Це неможливо просто фізично. Гаразд, які напрямки найбільш вірогідні для цього масованого нападу, окрім цього, що ви назвали вже? Ну, власне, інших немає. Їх на сьогоднішній день не існує в природі. Тобто Донецький, Луганський, Донецький напрямок, все більше немає. Запорізький, він потенційно розглядається, але для того мати треба відповідну кількість сил та засобів і готовність для проведення таких дій. Вони демонструють нібито якісь дії в районі Оріхова, але поки що ми серйозно до того не відносимося. Плюс вони розуміють важливість цього району для нас і намагаються створити потужну систему оборони на тому напрямку. Я хотів би також вас запитати, скільки потенційно Росія могла втратити танків за рік повномасштабного вторгнення практично, адже Орікс пише про це, що йдеться про 1688 машин. Це ті, що вже точно задокументовані, тобто це фотографії чи відео. Нас Генштаб повідомляє, що понад 3 тисячі танків. Ну, в мене тоді виникає логічне питання, якщо було загалом десь 4 тисячі, звідки лишається 1800, про які пише так закордонна преса. Ну, пане Юрій, ну давайте не забувати, що за відкритими джерелами в Росії можна відкрити прямо зараз Power Fire Index і з'ясувати, що в Росії зареєстровано або замельдовано, як кажуть, на заході України 12566 танків на сьогоднішній день. З них, як вони кажуть, estimated, тобто вірогідно, що є в наявності 8 з копійками, 8200-8100. Відповідно до того, те, що залишилося, з нього вибрати 3 тисячі танків не є великою проблемою. Росія має замкнутий цикл виробництва танків, тож навіть підняти з баз консервації цю техніку і відновити, вони мають певний потенціал. Не сильно, 8 тисяч вони не відновлять. Це неможливо, але такими групами по 1000, по 1800 танків, цілком ми. Я так розумію, що якість цього озброєння теж не конче
оптимальна, скажімо так. Ну, абсолютно. Це озброєння, воно не було дуже якісним у 20 столітті, а після тривалого зберігання і по прошестю такої кількості років, ну, його не можна розглядати як сучасне озброєння. Тому кількість так велика, але говорити про ефективне використання такої маси озброєння бойової техніки, мабуть, було б дуже складно. Пане Сергію, допоможіть розібратись, скільки в нас буде танків, які ми отримуємо за кордоном, адже Німеччина ніби підкинула ще 178 танків «Леопард-1». Ми будемо мати тепер загалом з другими «Леопардами», з «Челленджерами» 300 додаткових танків від Заходу, про які раніше просив, натякав так пан Валерій Залужний. Ну, ви знаєте, навряд. Ну, чесно кажучи, не задавався такою ціллю, тому що 200-300 танків. Ми будемо мати танки. Розумієте, ми пройшли найголовніший Рубікон, такий психологічний, що нам ці танки будуть давати. І тепер справа часу, скільки і коли ми тих танків отримуємо. Тому в перспективі я можу сказати, будемо мати і 300-400 танків. Безумовно. Що зараз прийде, побачимо. Адже, знаєте, є ще такий позитив, чому я так тримаюся оптимістичної ноти на цьому, що ці «Леопарди-1» будуть передаватися нам протягом року. Тобто, знаєте, тут головне не те, що ми отримаємо 100 танків і все. А йдеться про те, що є вже чітке розуміння, що протягом такого періоду часу ми отримаємо таку-то кількість танків. І це не значить, що на цьому буде кінець. Це значить, що відповідно до того, як ми експлуатуватимемо ці танки, використовуватимемо під час бойових дій, будуть прийматися рішення про додаткові поставки у разі потреби. А ми вже з вами проговорювали неодноразово, що ну, танк все ж таки, давайте будемо відверті, це зброя 20-го століття. І, можливо, для нас вони не будуть відігравати таку ключову роль. Єдине, чому вони нам зараз потрібні, це для того, щоб дати достойну відповідь тій танковій армаді, яка є в російській армії. Танк краще всього знищується танком, як рівнозначною зброєю. Тому, знаєте, ну, не можна рахувати еквівалент, наприклад, по відношенню один танк замінюється трьома самоходними артилерійськими установками або щось таке. Маємо танки, маємо більше танків, більше вірогідність того, що танки противника, незважаючи на їх кількість, будуть знищені. Я хотів би також вас запитати щодо німецького концерну Rheinmetall. Це є один з найбільших так концернів виробників зброї в Європі, і підприємство зацікавлено постачати Україні свій новітній танк «Пантер». Звичайно, ще дуже багато треба перешкод для цього здолати, зокрема те, щоб німецьке керівництво держави дало дозвіл на це. Що це за танк і коли ми, можливо, його можемо отримати? Ви знаєте, чесно скажу, технічні параметри не вивчав цього танку, але що стосується того, коли ми можемо отримати, ну, у разі усунення всіх перешкод ми можемо отримати його дуже швидко. Знаєте, мені попалась на очі якось така дуже цікава інформація, що в Сполучених Штатах військово-промислові корпорації скоротили на 59% витрати на лобіювання своїх інтересів у різних структурах, тому що тепер для них достатнім є аргумент, що їх зброя воює в Україні. Таким чином, давайте будемо говорити про економічний інтерес того ж Rheinmetall, який скаже, що моя зброя воює в Україні, і це буде більш ніж достатньо для того, щоб робити промоцію для цієї зброї. Таким чином, виходячи з виключно ділових інтересів, саме Rheinmetall зацікавлений в тому, щоб проштовхнути цю ідею, щоб ця зброя була обкатана на полях битв України. Тобто я розумію, що це в нас таке, умовно кажучи, тестове поле. Знову ж таки, якщо ця зброя добре себе зарекомендує, тоді вона матиме хороші перспективи для продажів, правильно? Ну, абсолютно. Ви знаєте, як один з показників зброї, ви можете створити зразок зброї, але будь-який потенційний покупець запитує питання такого плану. В яких арміях світу ця зброя прийнята на озброєння? Де вона використовувалася і де це можна подивитися. Тому що, знаєте, це такий дуже специфічний товар, де заявлені характеристики можуть дуже сильно відрізнятися від практичних характеристик. Перспективи одержання винищувачів у нас хороші також. Про це заявив Володимир Зеленський, про це заявив голова Офісу Президента Андрій Єрмак.
Що ми отримуємо за винищувачі та коли? Ви знаєте, от скажу відверто і чесно, поняття немає, коли ми отримуємо, верніше, які ми отримуємо винищувачі. Тому що треба розуміти, що не F-16 ми єдиними живе світ. І треба знайти той баланс інтересів, коли будуть забезпечені питання національної безпеки країн, які в тому числі входять в блок НАТО, і наявними можливостями постачання того чи іншого виду авіаційної техніки. Я підкреслюю авіаційної техніки, тому що ну, з точки зору на те, і з огляду на те, які операції ми ведемо, я б сказав так, що нам більш доцільно було б отримати бойові гелікоптери, в першу чергу, і штурмову авіацію. І тут навіть той старий бородавочник, А6, здається, має номенклатуру, нам би дуже сильно став нагоді. Якраз для знищення наступального потенціалу російських військ. Чому я так само дуже обережний що у питаннях, що стосується авіації? Тому що ну, я уявляю собі той комплекс викликів, які нам треба подолати при розгортанні цих компонентів. Тому що це абсолютно інша аеродромна мережа. Це абсолютно інше навігаційне обладнання. Це абсолютно інша система управління, зв'язку. Це абсолютно інша система озброєння. Це все треба тягнути, це все треба розгортати. І найголовніше, треба вчити особовий склад. Знаєте, якщо наводити такий приклад, нам, водіям, наприклад, ну, було досить просто пересісти за керма «Жигуля», за кермо «Мерседеса», кажучи, або іншого, більш нової машини. А от розгорнути систему ремонту, і технічного обслуговування цих автомобілів. Це була дуже складна система. Я пам'ятаю, як я мучився, коли щось поламалося там в машині, яка до мене приїхала. Це була проблема. Жигулями всі могли справитися, з імпортними машинами далеко не всі. Це була проблема. Приблизно так, знаєте, можна сказати і про цю ситуацію. Це стосується всього типу західного озброєння. І танків, і авіації. І головна проблема саме в цьому. Як ми будемо цю техніку експлуатувати, наскільки ефективно вона буде використовуватися і наскільки ефективно ми зможемо підтримати її бойовий стан. Наскільки Росія зараз домінує в небі? Росія зараз не домінує в небі. Росія зараз не домінує в небі, тому що ми вже забули, ну, за випадком того випадку, коли от зараз буквально на днях на Чернігівську область було проведено авіаційний удар противником, ну, це допустимо, але домінування в повітрі ми не бачимо. Тому що російські льотчики ну, просто панічно бояться заходити в повітряний простір України, розуміючи, наскільки ефективною є система протиповітряної оборони. Вибачте, якщо ми досягли ну, за усередненими показниками 60 або навіть 70, і якщо не помиляюся, за деякими параметрами 75% ефективності, то можете собі уявити, при розрахунковій ефективності 20-25 з 10 літаків противника 3 літака б не повернулося. А зараз гарантовано після одного виліту не повертається 7 літаків, якщо вони будуть запущені. А втрата такої кількості літаків одномоментно переводить цю військову частину у розряд небоєздатних. Тобто один бойовий виліт з такими наслідками і втрачається досить серйозний потенціал. Противник не може зараз домінувати в повітрі, якщо ми говоримо власне про авіацію. Він може завдавати удари крилатими ракетами, він може наносити інші повітряні удари некерованими літальними апаратами, але він дуже обережний в використанні авіаційних засобів ураження поза межами лінії бойового зіткнення. Що підтверджує, напевне, збитий СУ, правильно, цього тижня? Ну, ми регулярно збиваємо і Су-25, і К-52, якщо вони появляються у нас в повітрі. Ну, знаєте, противник теж читає нашу інформацію, він розуміє, що українські війська настільки потужні, що ну, я жодним чином не хочу образити навіть Нацгвардія і своїми силами та засобами. Вона просто фізично не призначена для ведення таких повномасштабних бойових дій, збиває літаки і гелікоптери. І вони це усвідомлюють, вони розуміють, наскільки це дорога забавка і наскільки небезпечним є її використання в небі України. Олексій Резніков, міністр оборони, заявив, що вже за декілька місяців на фронті ми зможемо побачити українську САУ «Богдана». Раніше також доводилось чути, що це ще недопилена зброя. Одним словом, що це за зброя, наскільки вона ефективна? САУ «Богдана»
Знаєте, я боюся, я завжди намагаюся триматися політкоректності і розумію, що треба консолідувати суспільство, але Сава Богдана є одним з прикладів того нашого пацифійського намагання подивитися комусь в очі і зійтися десь посередині. Ми втратили найважливіший ресурс – час. І зараз ми, знаєте, так похапцем готуємо цю зброю, коли ми мали спокійний час для того, щоб розгорнути, відтестувати і озброїти наші підрозділи. Сава Богдана – це зброя вже нового покоління, яка дозволяє нам наносити удари, ну, не гірше від тих самих видів зброї, які нам надані вже. Тобто це була б дуже серйозна допомога, тому що, знаєте, ми не можемо весь час покладатися на поставки наших західних союзників. Запаси зброї не є безкінечними в світі, тому ми маємо покладатися на свої можливості. Але ці можливості треба розробити, відточити і поставити на експлуатаційний хід, якщо можна так сказати. І от Сава Богдана є якраз таким прикрим прикладом того, що значить втратити час завдяки політичним забаганкам. Скільки САО ми зможемо виготовити за рік, бо начебто вже серійне виробництво цієї артилерійської установки вже розпочалося? Знаєте, дуже складне питання. Дуже складне питання, тому що якщо ми навіть говоримо про, якщо проводити аналогії, то було б ідеально, якби ми в рік могли випускати, ну, один дивізіон, 18 таких САО. Треба розуміти, що ми дуже сильно потерпаємо від російської військової агресії, коли наносилися удари по, в тому числі, військовій інфраструктурі. Ми маємо колосальні задачі по відновленню техніки, що так само відволікає ресурси. Ну і ми маємо обмежену кількість підприємств, де можна розробляти і продукувати таку техніку. Таким чином, я ж кажу, ідеально, якщо ми рік будемо отримувати до одного дивізіону, це було б шикарні показники. Ця САУ все-таки допилена, це вже ефективна зброя, чи все-таки ще потрібно працювати і тестувати її, але вже, я так розумію, цього разу на полі бою? Пане Юрій, є такий термін науково-дослідні і дослідницько-конструкторські роботи. Вони мають свою певну протяжність, і ця протяжність по часу займає 5 років. Yeah. Розумієте, можна зробити якийсь зразок озброєння, але його треба відтестувати по параметрам ефективності, по параметрам використання в різних умовах клімату, в різних місцевостях. Плюс є такий параметр експлуатаційна ефективність. Тобто наскільки всі вузли і агрегати цієї системи можуть довго працювати. А довго працювати вони мають в безперервному циклі. Тому, ну, емпіричним таким шляхом закладено на ці роботи до 5 років для того, щоб відтестувати повний цикл там із заміною якихось агрегатів і так далі. Тому подібне. Це дуже нешвидкий процес. І саме тому мене дратує ця ситуація, коли ми втратили надзвичайно важливих 3 роки. Японська розвідка повідомила, що після повномасштабного вторгнення Росія втратила 20 генералів. Наскільки це релевантні і адекватні цифри? Знаєте, можливо, але треба розуміти таку річ, що на відміну від генералів цивілізованих армій, російські генерали – це просто солдати з лампасами, які мають трошки інші повноваження, і, скажімо так, їхній пайок трошки відрізняється від пайка пересічного солдата або офіцера російської армії. Тому немає абсолютно значення, скільки генералів знищено, тому що вони, ну, кількість знищених генералів в цьому випадку не впливає на інтенсивність бойових дій, не впливає на специфіку бойових дій, тому що, як я вже неодноразово казав, в російській армії є один головний генерал – генерал Шаблон. І всі вони просто бояться двох речей – відійти від того шаблону і бояться політичних переслідувань. Тому що вони є, знаєте, є такий вислів свого часу, його часто повторювали, і росіяни чомусь пишаються цим висловом. Ми всі холопи государєві. От це все, що описує ситуацію. Холоп може ходити або там в дорогому якомусь, вибачте, прикиді, або в лахміті, але він по суті своїй залишається холопом. Так само і тут. Немає значення, скільки ти генералів знищено. Це просто ворог, який знищений фігурально. Пане Сергію, давайте так, щоб я все правильно зрозумів. Умовно кажучи, ліквідація одного російського генерала призведе лише до того, що з не генерала зроблять генерала та й все, правильно? Абсолютно. Саме так.
Втрата, велика втрата офіцерського корпусу – це проблема для російської армії? Це проблема для російської армії. Це проблема, незважаючи на те, що я тільки що сказав, що офіцери – це, в принципі, солдати з зірками. Вони все ж таки відповідають за певний круг обов'язків, і вони відповідають за підготовку особового складу, його забезпечення. Вони є менеджерами. Знаєте, втрата офіцерського складу для російської армії є критичною, тому що в них відсутнє таке поняття, як сержантський корпус. Сержант там просто солдат, який має трошки більше повноважень. Знаєте, як ну так просто, щоб проілюструвати словами знов таки наших ворогів, що їх дивувало завжди в українській армії. В своїх прес-конференціях, в своїх виступах вони були просто шоковані тою інформацією, що виявляється в українській армії. Сержант може дати команду на відкриття вогня артилерії. В російській армії це навіть уявити собі не можна, що не тільки сержант, а й молодший офіцер може дати команду на відкриття вогню артилерії. Тобто це доводить, що це знову ж таки абсолютно два підходи до армії. Один ще радянський, вона вже набагато новіший, коли людина може брати відповідальність на себе, правильно? Абсолютно. І не боятися за свої прийняті рішення. Це надзвичайно важливо. У нас ще є багато недоліків, що залишилися після радянського періоду. Вони не викорінюються швидко, тому що це частина ментальності. Але ми зробили дуже серйозний крок вперед щодо того, щоб розвинути саме такі так звані горизонтальні зв'язки і горизонтальну комунікацію. Чому за останній тиждень зросли кількість ліквідованих російських окупантів? Фігурують цифри 900+, 1030. Ну, це об'єктивно. Ми з вами говорили вже про наступальні операції. Об'єктивно, в любій наступальній операції високої інтенсивності противник або сторона, яка атакує, вона втрачає більше особового складу. Тут, якщо ми додавимо до цього постулату ще такий постулат, що противник виконує політичні забаганки, то наказано взяти Бахмут любою ціною, навіть не рахуючись втратами. Вони, маючи таку певну кількість особового складу, можуть не сильно перейматися, куди вони розходують той особовий склад. Знаєте, це так само такий тип ментальності. Знаєте, часто ми згадували цей вислів, баби ще нарожають. Вони то нарожають, але Росія сьогоднішня – це далеко не Радянський Союз, не Російська імперія свого часу. Тому вони поки що, знаєте, за інерцією, ментально вони, за ментальною інертністю або інерційною ментальністю вони продовжують витрачати свій ресурс. Причому ресурс дає себе витрачати, як не дивно. А не розуміючи, що він їх дуже і дуже обмежений. Але вони поки що на це йдуть, вони врахують ці втрати прийнятними. І саме тому ми бачимо таку статистику. Тому і шуби, які дарують вдовам загиблих військових російських, я так розумію, що абсолютно це вдов влаштовує така компенсація. Ну, абсолютно. Знаєте, ми можемо довго з вами розбиратися у специфіки ментальності російського суспільства або народонаселення. Суспільством це не можна називати. Тому не дивуйтесь, що вони з радістю відправляють своїх чоловіків на фронт. Не дивуйтеся, що вони несуть такі втрати, і це жодним чином не виливається в якісь акції масового протесту або протистояння з владою. Це суспільство хворе. Пригожин по другому колу в тюрмах збирав зеків. Так стверджують ЗМІ. Сам Пригожин каже, що все, зеків ми не будемо збирати, але йому, звичайно, вірити змісту жодного. Тим не менше, наскільки небезпечно оце новий етап появи зеків на фронті? Ну, зеки, це, як вже було доведено нашою з вами історією, це легка піхота, яка виконує певні задачі обмеженого характеру. Отже, крім Бахмуту, ми не чули про вагнерівців більше ніде. Ну, можливо, за виключенням якоїсь там появи групи зеків, ну, вагнерівців, верніше, на південному напрямку. Тобто це, знаєте, такий додатковий компонент, і він був використаний тоді, коли, знаєте, була така певна просадка у кількості особового складу. Коли треба було втримати позиції, коли треба було продовжувати тиснути на українські позиції, щоб не дати нам можливість просуватися, от тоді вони, не рахуючись абсолютно з втратами, кидали зеків в бої. Чи проходить зараз така рекрутизація, я б сказав так? Ну, можливо, проходить, можливо, когось беруть. Але, знаєте, я хотів би звернути увагу на ще один такий аспект.
Ну, не на один, а на два. Перш за все, зеки є неефективною силою, тому що сама російська пенітенціарна система, вона створена і впроваджена, і діє в такому сенсі, щоб зламати людину духовно і фізично. Тому вимагати від них якихось показових фізичних якостей, я вже мовчу про духовність, ну, жодним чином не варто. Це ослаблені, знищені фізично і морально люди, тому вони є покірні, ну, самогубці, я б сказав так. Це перший аспект. А другий аспект, ну, давайте не забувати, що люба колонія в Росії – це все ж таки виробниче підприємство і втрата робочих рук моментально відбувається на ефективності роботи цього підприємства, яке там шиє ту ж саму форму для військового, там пиляє дерева і так далі, і тому подібне. І є певна межа, за якою, ну, вже можуть збунтуватися представники цієї пенітенціарної системи, кажучи, що типу, алло, гараж, нам треба робити план, з ким ми будемо це робити, якщо всіх заберуть. Тому цей ресурс, хоч і виглядає таким масивним, насправді таким не є. Він є досить обмежений. Натомість в Україні при МВС створюють 8, доукомплектовують, напевне, так буде правильніше, доукомплектовують та створюють 8 штурмових бригад гвардії наступу. Наскільки це буде підсилення для наших військових на фронті? Ви знаєте, я тут був дуже обережний. Звісно, це буде підсилення у разі необхідності. У разі необхідності. Але створення цих бригад є свідченням того, що ми, власне, вже думаємо категоріями наступу. І зауважу, задача Національної гвардії не бути на передових позиціях атакуючих військ. Задача Національної гвардії – забезпечити мир і спокій на визволених територіях. Чи є в нас з цим проблеми? У нас є дуже серйозні проблеми з цим, тому що, самі розумієте, сил та засобів національної поліції може просто фізично не вистачати для того, щоб підтримувати правопорядок на визволених територіях. Ну, умовно, про що я кажу. Уявіть собі, що війна відкотилася від якогось населеного пункту, з якого виїхала більша частина населення. Дома стоять не розбиті, все нормально, але населення нема. Відповідно, в таких умовах, ну, об'єктивно з'являються групи нестійких громадян, давайте так по-простому, банди мародерів, які починають грабувати ці будинки. Чи треба захистити власність громадян? Так, треба. Буде цим займатися армія? Армія для цього не призначена, вона цього не вміє. І саме це є завданням Національної гвардії. Знаєте, дуже тішить, коли серед переліку тих бригад чути такі назви, як бригада Карадах або Крим, я не пам'ятаю, там в різних джерелах по-різному. Це значить, що ця бригада буде призначена для виконання завдань на території Криму. Виконання завдань на території Криму передбачає проведення стабілізаційних і правоохоронних заходів, фільтрації, вишукування там злочинних елементів і встановлення правопорядку. І це дуже-дуже тішить, тому що створення таких бригад свідчить, як я вже сказав, про наступальний потенціал і про те, що ми готові утримувати ті території. І так буде на Донбасі, так буде в Криму, так буде на тій частині Херсонщини, яка поки що окупована. Пан Сергій, на сам кінець про кадрові питання. Ігор Клименко, очолив МВС, Василь Малюк, СБУ. Чи знаєте ви цих людей, чи вони на своїх місцях? Ну, знаєте, дуже важко. Це я завжди намагався уникати якихось політичних оцінок кожної окремої особи, тому що, знаєте, ну, наведу простий приклад. Скажу так, я не є великим прихильником діючого президента, відверто скажу. У мене до нього багато питань. Ну, це моя особиста позиція, але разом з тим, все, що він робить добре, і, скажу чесно, він мене іноді дивував своїми вчинками. Тому, знаєте, давати сьогодні оцінку, ставлячи клеймо там нездари на якійсь особі, ну, це було б неправильно. Тому ми можемо побажати тільки успіхів, ну, і плюс треба сказати, що під керівництвом Малюка ми бачимо зараз досить ефективну роботу саме Служби безпеки України. І можна тільки порадіти. Не існує людини, яка, знаєте, може там права у всьому. Як кажуть американці, nobody is perfect. Тобто не існує досконалої людини. Тому це залежить від того, як ця людина на своєму місці може організувати процес, наскільки ефективною буде як менеджер і так далі, і тому подібне. Тому я уникаю, як правило, таких, знаєте, категоричних оцінок, наскільки та людина на своєму місці. Можливо, вона нас дивує. Дуже дякую вам за розмову. Дякую вам.
Спасибі, до побачення. До побачення, всього найкращого. Про ситуацію на фронті говорили з Сергієм Грабським, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось, спокійних нам вихідних.